рамках підготовки до чергової сесії Смілянської міської ради депутати почали розглядати питання на постійних комісіях. Щодо сфери ЖКГ, пропонується звільнити декілька комунальних підприємств від сплати частини чистого прибутку, що підлягає сплаті у бюджет громади. Звільняємо всі комунальні підприємства від сплати частини чистого прибутку. Пропонується звільнити СКП комунальних від сплати частини чистого прибутку на 2023 рік. Таке рішення ми приймаємо кожного року на початку року. Кошти, які підприємство зекономило в 2022 році, тобто не сплатило до бюджету за 9 місяців, це сума 45 тисяч, за них було придбано дві косілки. Міна Комунтеплоенерго і КП ВДГ, вони збиткові, тому сплати ніякої не було. Це старі, так? На один місяць від сплати прибутку звільнили і СКП «Сміла Теплоенерго», але наголосили, що воно ліквідовується. В цьому місяці вже завершує процедуру ліквідації шляхом реорганізації приєднання до КП «Сміла Комунтеплоенерго», але для січня місяця потрібно звільнити від сплати частини чистого прибутку. Також частково і через ліквідацію СКП «Сміла Теплоенерго» планують внести зміни у статут КП «Сміла Комунтеплоенерго». Відповідно до звернення комунального підприємства вносяться зміни до статуту, а саме пункт 3.2 статуту з наступними кодами видів економічної діяльності. Перше – це виробництво інших виробів з деревини, виготовлення виробів з корки, соломи та рослинних матеріалів для плетіння, вантажний автомобільний транспорт, надання послуг з перевезення речей, переїзду. Тому що комунальне підприємство іноді надає послуги по перевезенню там школам, садикам, для того, щоб вони мали право, мали право надавати ці послуги, їм потрібно в статут додати КВЕД. А перший пункт – це в зв'язку з зміною удосконалення котелень, де ставляться котли на твердопаливні на альтернативі. Це в нас 12-та, 6-та і 15-та, так? Це щоб заготовляли вони себе? Да. Там просто код так називається. А вони будуть заготовляти, так? Ну, вони, на даний момент вони закупили. Закупляють. Да. Там і складують. І останнє, ще другим пунктом, внести зміни до статуту «Сміла Комунтеплоенерго», збільшити його статутний капітал на 100 тисяч гривень. В зв'язку з ліквідацією СКП «Сміла Теплоенерго», статутний фонд того підприємства сформований, тому ми збільшуємо на 100 тисяч комунальному підприємству. Все майно, що здавало в оренду СКП «Сміла Теплоенерго», тепер теж передають на КП «Сміла Комунтеплоенерго». Мережі, які здавались в оренду, то здаються по сьогоднішній момент «Сміла Енергопромтранс». Договори будуть перезаключені з КП «Сміла Комунтеплоенерго». Ну, то це вони, оце ці 100 тисяч ми збільшуємо, чи там більше? Ні, це все майно, яке в них рахується по бухгалтерії. Складена проведена інвентаризація і складені передавання. І вони ж будуть продовжувати платити. Звісно, тільки буде вже в другому підприємстві. В другому підприємстві буде. На тепло, не.